Друзі, всім привіт! Це компанія Energy Hub. Мене звати Денис. Сьогодні у нас на огляді Mercedes-Benz EQE SUV. Автомобіль, який вже став бестселером в преміум-сегменті серед наших клієнтів. І це не дивно, тому що, по-перше, у автомобіля адекватні розміри, він досить великий, дуже просторий всередині. У нього непогане оснащення, він класно виглядає, в нього велика батарейка на 96 кВт годин, і він в Китаї в 2 рази дешевше, ніж в Європі. Розкажу сьогодні детальніше і одразу давайте визначимось. Мені цей автомобіль дуже подобається. Це один з тих автомобілів, яким би я хотів володіти. І в той самий час це один з найбільш контроверсійних автомобілів, які я коли-небудь бачив, тому що кількість маленьких дрібних проблем, кількість багів, кількість недоробок і проблем з якістю тут, мабуть, найбільша з усіх, що я бачив. Поїхали детальніше. Довжина тут 4,88 метри, а ширина більше, ніж 2 метри, 2 метри 3 сантиметри. Це насправді дуже багато. Колісна база більше, ніж 3 метри, 3 метри і 3 сантиметри. І через це в топових версіях у нас навіть є поворотна задня вісь. І почнемо ми з найскладнішого, з комплектації цього автомобіля, тому що насправді їх приблизно 15 або 20. Як це вийшло, зараз розповім. Цей автомобіль почали виготовляти на початку 2023 року в Китаї, і за цей час, за один рік, вони 3 рази змінили модельний ряд. Був спочатку 23-й, потім 24-й і знову зараз 24-й, тільки інші версії. І навіть парадокс в тому, що деякі версії сьогодні коштують однаково, називаються практично однаково, але мають різне оснащення. І сьогодні я розкажу вам на прикладі ось цієї машини, це 350 топова версія, що може бути в інших версіях, ну загалом як завжди. Почнемо ми з 350 базової, яка називається Pioneer, і в ній у нас будуть, по-перше, диски на 19. В усіх інших абсолютно моделях у нас диски на 20, а в Pioneer у нас на 19. Також у нас буде значна різниця візуальна, це відсутність ось тут от маленьких логотипів на ось цій якби фальш-радіаторній, так передній бленді. В іншому візуально вони будуть абсолютно однакові. Матричні фари доступні тільки в топових версіях на 500, а тут у нас звичайне LED-світло, яке, до речі, досить непогано світить. Мені подобається. І в базовій версії у нас не буде HUD. А от що з цікавостей, це те, що адаптивний круїз-контроль в базових версіях раніше не був представлений, а зараз в базовій версії на 350 він є в 2024 модельному році. Так що уважайте на те, що конкретно купуєте. В 350-ці у нас батарейка 96, так як і в усіх інших версіях, а от мотори у нас 292 кінські сили. Це 2 мотори, завжди в Китаї повний привід, хоча в Європі буває ще задній привід. 765, здається, ньютонометрів крутного моменту і прискорення від 0 до 100 за 6,8 секунди. Запас ходу вони заявляють на рівні 600 км. Поїздивши на цьому автомобілі, можу сказати, що влітку 500 він проїде. Наступна версія ось така, як ця, це 350 топова, адаптивний круїз завжди, HUD завжди, диски на 20 я вже казав, і загалом все інше буде таке саме. Далі, 500 версія базова, вона теж була різна в різні роки, і адаптивний круїз на сьогодні у нас відсутній в ній в 2024 році, а раніше він там був. Далі, у нас сильно зміниться характеристики цього автомобіля, будуть ті самі 2 мотори, але потужністю вже 408 кінських сил, ньютонометрів 800 з чимось там, 880 чи щось таке, і прискорення від 0 до 100 буде за 5,1 секунду, і це саме той показник, який був на EQC 400, який ми нещодавно знімали. Ось тут я залишу ссылку на відеогляд, подивіться, тому що багато спільного між цими автомобілями, до речі, є. І ціни в Китаї автомобіль починається від $67 тисяч в салоні без знижок, до там $84 тисяч в салоні без знижок, але оскільки машина продається погано, знижки на цей автомобіль до 15-20 тисяч доларів. І що цікаво, що кожен салон він виставляє свої знижки. І можна купити цей автомобіль в одній провінції трошки дешевше, в іншій провінції трошки дорожче і так далі. І перейдемо до EQE SUV 500 топової версії, яка буде з керованою задньою вісю. Тобто тут буде ще одна рульова рейка, яка буде повертати колеса на кут до 10 градусів. І це дуже важливо для даної машини, тому що тут хороший виворіт, але його не вистачає. Колісна база більше, ніж 3 метри, це відчувається. Майже завжди я роблю 2 прийоми, щоб десь в'їхати, десь розвернутись. Буде ще багато відмінностей в салоні, про них я розкажу далі. А зараз підвізка, друзі. Тому що в Європі у нас завжди від початку виробництва EQE SUV була доступна Airmatic, пневматична підвізка. В цьому автомобілі вона не була доступна в Китаї до квітня 2024 року, а от з квітня 2024 року в 500 версії топовій у нас є пневмопідвізка в стандарті без доплати.
Всі інші відмінності між комплектаціями у нас, звичайно, в салоні, і я хочу почати ось з цих дверних ручок. Вони фантастично красиві. Ось тут по контуру йде підсвітка, яка дуже красиво відбивається на хромованих ручках. Самі ручки не ідеальні. По-перше, ось такий люфт. По-друге, в них досить велике зусилля для відкриття. Причому воно різне в різних положеннях. Я до цього ще не призвичаєвся. Але естетика просто 10 з 10. Далі. Салон теж естетично, це 10 із 10. Подивіться на весь цей просто декор, шалений декор. І йдемо далі. У нас ось тут натуральна шкіра, при цьому у нас не буває підігріву керма в стандарті, за нього завжди треба доплачувати в усіх версіях, але за натуральну шкіру дуже хорошої якості велике дякую. На сидіннях у нас шкірозамінник в усіх версіях, але в топову версію можна за 20 тисяч юанів, тобто $3000, докупити натуральну шкіру. Далі, у нас завжди є підігрів передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, також електричне регулювання кермової колонки. А от за вентиляцію треба доплачувати $1000. Для Китаю це щось фантастичне. І в цьому автомобілі нема і не буває масажу ні за яку доплату. А ось тут у нас акустика Burmeister. І це одна з найкращих аудіосистем, які я чув за останні роки. Хоча тут всього лише 15 динаміків. Якщо у вас не буде докупленої опції, буде 9 динаміків, але грає він дійсно круто. Ну і як завжди в Мерседесі, ось ці нержавійкі накладки роблять салон просто на один рівень дорожче. І у нас в передньому склі у нас багатошарова конструкція, в усіх інших у нас нормальне скло, і шумоізоляція в цьому автомобілі дуже хороша. В цій версії у нас екран на 12,8 дюймів, в версії 500 у нас буде екран на 17,7 дюймів, а в топовій версії на 500 у нас буде так званий гіперскрін. Це екран на 17,7 дюймів, плюс ще один екран для пасажира, і все це прикрите здоровенним ось таким склом. Виглядає супер футуристично, супер красиво, але вже не буде дерев'яного оздоблення. Про екран. У нас OLED-матриця, дуже хороша якість. У нас є, до речі, CarPlay в цьому автомобілі, бездротовий, я перевіряв, все підключається. І у нас є дуже багато різних мов, що, звичайно, типово для Мерседеса. Ось давайте подивимось цілий список. Є, зокрема, російська, англійська, турецька і так далі. Меню взяти практично від того самого Мерседесу EQC, мало що помінялося, але вони практично прибрали всі фізичні кнопки. Нема більше барашків для регулювання звуку, нема, взагалі жодних фізичних кнопок. Ось це величезна фізична кнопка, але це теж фактично сенсор-панель. Сенсори працюють насправді непогано. З цікавостей у нас є окрема кнопка для меню електромобільності, тобто ось тут є витрата електроенергії, ось тут є там меню зарядки і так далі. І також у нас є сканер відбитку пальця. Якщо ви його зіскануєте, то автомобіль підлаштується, пам'ять сидінь, там законектиться з потрібними приладами і так далі. Прикольна штука, ніколи цим не користувався. Цей екран у нас такої самої якості, це теж OLED-меню, діагональ я не пам'ятаю, але це теж більше ніж 12 дюймів. І у нас тут є різні варіанти дизайну. Наприклад, в оффроуд дизайні у нас буде показувати кут повороту колеса і компас. А, наприклад, в сервісному режимі у нас можна обнулити тиск в шинах після того, як ви його поміняли. Далі у нас є режими карти, режими Driving Assistance, ну і класичний, наприклад, режим ось такий, ще там спортивний і так далі. Загалом це все зрозуміло, а от на кермі керування звуком теж у нас з сенсора. І підрульові пелюстки у нас змінюють рекуперації. Загалом у нас 3 або 4 варіанти рекуперації. Про це я розповім детальніше на тест-драйві. В цьому автомобілі одна з найкрасивіших підсвіток Ambient, які я коли-небудь бачив в цьому житті. Тут 64 кольори, вона дуже насичена, вона в дуже великій кількості місць. Всі версії у нас мають ось таку відкриваємо величезну панораму, хоча відкривається вона всього лише відсотків на 30. При цьому в неї є шторка з електроприводом, і я хочу вам сказати, що якість цього скла погана, тому що воно жарить навіть при 30 градусах на вулиці, навіть при закритій шторці ви відчуваєте тепло від цієї панорами. В китайських автомобілях, яких я їздив, переважно не так, переважно там іде термальне скло, навіть якщо в панорамі нема затемнення та шторки, проблем з цим я не відчував. Задній ряд в цьому автомобілі мене просто покорив. Я вважаю, що він один з найкращих в класі і найзатишніший в класі. Об'єктивно, тут все круто. Тут рівна підлога, тут дуже багато місця для колін, тут дуже висока посадка, тобто підлога низька, нема оцих проблем з переробленою батарейкою. Врешті-решт Мерседес це зробили, багато місця над головою. Дуже все красиво, ну от насправді тут хочеться сидіти, просто я готов гроші платити за те, щоб тут сидіти. З проблем у нас є дуже маленький кут нахилу спинки, і тим не менш мені тут все одно зручно. З інших проблем у нас є ось такий підлокітник, і ось цей от підстаканник, він просто заїдає. Це автомобіль, який фактично новий, 6 тисяч пробігів.
пробігу, він в ідеальному стані, жодної подряпини. І ось так його треба робити, щоб він виїхав. Ну і з іншого, це не преміум з точки зору розваг, тому що тут нічого нема, тут є тільки USB-порти. В топовій версії можна дозамовити за шалені гроші двозонний клімат-контроль для задніх пасажирів. В 350-ку взагалі не можна дозамовити, в 500-ку базову теж не можна дозамовити. Тут є ось такий карманчик, але найважливіше, що тут круто, приємно, комфортно і є ось така кнопка BOSS, яка регулює ось це переднє сидіння. І Kia SUV дуже практичний автомобіль. В усіх версіях у нас електропривід кришки багажника з індукційним відкриванням та пам'яттю. Форма багажника ідеальна, оздоблення просто 10 з 10. Такий самий рівень, як був в EQC 400, дуже хороший ворс, нержавійка, все підігнано просто ідеально, пластик ось тут всюди хорошої якості, тут нічого взагалі не скрипить, все класно. 520 літрів в такому стані, більше ніж 2000 літрів, якщо ми розкладемо задні сидіння, і вони розкладаються майже в рівну підлогу, подивіться. Далі у нас є величезна ось така от ніша під підлогою, просто здоровенна. Тут, здається, літрів 70, воно все фіксується, є фіксатори. Подивіться, скільки всього сюди можна накласти. Класна шумоізоляція, все дуже солідно. Багажник іноді місцями зроблений краще, ніж салон. Ось за це жирний плюс, а розміри я вкажу в інфографіки. Ну і, звичайно, дуже добре, що у нас є ось така от шторка, чого я вже досить давно не бачив в автомобілях. Як ви бачите, автомобіль практичний, непогано оснащений. Ну, я не кажу про те, що тут є камери 360, моніторинг сліпих зон в усіх версіях. А тепер, друзі, підемо по проблемах. І перше, що мені не подобається в цьому автомобілі, це ось ця кнопка, яка називається Start Engine. Тобто я сідаю сюди з ключом, у нас безключовий доступ, безключовий запуск. Я нажимаю на D, нічого не відбувається, я маю натиснути ще кнопку. Добре, я натискаю на кнопку, в мене нога на гальмах, і я включаю D, і взагалі нічого не відбувається. А все тому, що система повільна. Система десь 2 секунди реагує на кнопку включення, і от тільки потім я можу включити D і кудись поїхати. Для мене це недопустимо в 2024 році. Далі. Ось цей пульт керування панорамою, він спрацьовує іноді з 5-6 разу, так як ти хочеш, а іноді з 1-го разу. Але я вам не скажу, що тут дійсно хороший алгоритм, це точно, ну, щось не то. Він просто незручний, він не працює. От бачите, навіть зараз я щось натиснув, вона чомусь зупинилася. Іноді я натискаю вперед, вона відчиняється назад. Так що ось так. Далі. Ось це все зроблено. Дивіться, мізинчик. Мізинчик. Все грає. Все просто грає. Зазори міняються, зазори гуляють і все скрипить. І все скрипить. І це не тільки тут. Дивіться. Ось це. Ось це все скрипить. Мізинчик. Мізинчик. Ось це. Так само. Все абсолютно скрипить. Я не знаю, яка це якість пластику. Ось ця панель. Ось це дерево. Все ось так скрипить. І це була би не проблема, якби це було тільки коли ти на нього натискаєш. Коли ти їдеш, то дуже хороша шумоізоляція. Ти не чуєш автомобілів, ти не чуєш пташок, ти не чуєш шини, ти чуєш ось цей скрип по стійкам, по всьому салону. Це жах і це недопустимо. Я давно не бачив такого в жодному автомобілі. І якщо ви вважаєте, що на цьому проблеми закінчуються, це не так. Мультимедіа. Вчора підключили телефон, почався автодозвон, 7 хвилин він кудись дозвонювався, виявилося на наш номер, і ми не могли покласти слухавку, ми просто тиснули на червону кнопку. 7 хвилин ми не могли цього зробити. І це не всі ще історії. Вчора ми були на зарядці, і автомобіль заряджався, і потім я хотів взяти сумку з заднього місця, ось так от відчиняю двері і зарядка вибиває. Друзі, унікальна фішка Mercedes і Kia SUV. Зараз ми на зарядці, 59 кВт потужність. І відкриваємо двері, все в порядку. І зараз відкриваємо задні двері. І все, на 3-й раз у нас станцію вибиває. Бачите? Перестає заряджатися. Де логіка в цьому? Все, більше нема зарядки. Я не знаю, як це працює. І я думав, що це просто співпадіння, тому що китайські зарядні станції, буває щось вибиває і так далі. Я повторив це ще 4 рази. З різним часом після починання заряджання, 5 хвилин, 10 хвилин, відкриваєш двері і вибиває зарядку. Це чисто баг меню. Чому так сталося, не зрозуміло. Вже була помилка на приборці стосовно 12-вольтової батареї, яка пройшла сама собою за якісь 10 хвилин. Але і це ще не все. Подивіться на ці зазори. Весь кузов автомобіля зроблений, до речі, з алюмінія. Все, що навісне, у нього алюмінієве. Капот, крила передні, все, що можна відкрутити, двері, це все алюміній. Силова клітка у нас з сталі, при цьому оцинкована. Ось ці крила теж зі сталі. І ось тут ось такий перехід, так? Ви бачите, що це різниця 3 мм. Я сподіваюся, вам видно ось так на мікрофоні. Я думав, що вони не закриті, а насправді це просто ось така якість. Це ще теж не все, дивимось далі. Ось цей, типу як спойлер, частина кришки багажника, мізинчик. Ви бачите? Ви бачите?
Мені його почали на мойці протирати просто тряпкою, я дивлюсь, що з ним не так. Ось так воно все зроблено. Ось тут зазори, подивіться, тут дах вище, ніж цей спойлер, а тут дах нижче, ніж цей спойлер. Ось така тут якість. Ну тут теж приблизно такі зазори, подивіться, ось тут вже десь 4 мм зазор між бампером та кришкою багажника. Ось тут не заходить ліхтар на багажник. Ну, ви самі розумієте, це неможливо для Мерседесу, але і це ще не все. Підемо далі. Ось тут у нас просто якийсь розйом, нічим не захищений абсолютно. Я не знаю, за що він відповідає, але він ось так от просто торчить, він буде повний грязюки, повний води, і з тої сторони ще один такий самий. Розумієте, про що я кажу? Я не знаю, як вони це зробили. Якість окраски кузова при цьому хороша, наприклад. Ну і це все не тільки в мене, тому що якщо ви почитаєте відгуки китайців, повідомлення про помилки, з якими ніхто нічого не може зробити, які проходять самі собою, бувають на другий день після покупки автомобіля. А ось тут у нас ще одна незрозуміла історія – це пороги. Кліренс цього автомобіля 190 мм, він не такий високий, і нащо тут ці високі пороги, широкі, я не розумію. Тому що якщо я на них стою, то мені взагалі-то незручно з них сходити. А якщо я не стою на них, то я якраз б'юся об самі пороги, і це теж незручно. Це чисто дизайнерський ход, так, з ними він виглядає прикольно, з ними зручно помити дах автомобіля або заглянути всередину, але іншої практичної історії тут нема, навпаки, вони тільки заважають. І це ніяка не опція, це стандартна історія в цьому автомобілі. Днище тут абсолютно пласке, якість захисту всього пристойна, і кліренс рівно 190 мм в версії без пневмопідвіски. І ще одна історія, яка мене бісить. Ось так сюди можна заливати воду, склоомивача, і це мене якраз не бісить, це дуже зручно і прикольно. Але через те, що вони зробили ось таку фішку, ми типу як не можемо відкрити капот. Точніше, щоб його відкрити, треба полізти от сюди. І тут у нас буде заглушка з просто жахливої якості, яку треба ось так відкрити, а тут буде ще ось такий от рычажок, теж поганої якості, а ось це все зроблено якось отак. І цей автомобіль, в якому ніхто нічого не робив, просто воно так на всіх, подивіться, найнижча якість. Ну і під капотом вони типу кажуть, що ми тут не маємо нічого робити. По факту у нас капот навіть нічим не фіксується. Тут є спеціальні місця під фіксатор для сервісу. Капот відкривається на 90 градусів, він здоровенний, алюмінієвий. І тут можна було зробити передній багажник, якби вони захотіли. Але вони не захотіли, і у нас тут просто купа пластику. І ми його відкривали тільки, щоб для клієнта перевірити, чи все в порядку тут з фарами, чи не знімалися крила і так далі. Ось так от історія, коли хочуть зробити добре, а виходить дивно. Друзі, я розказав все, що знав. Чесно кажучи, ще була одна історія. Вчора я не міг виключити задній двірник. Добре, у нас тест-драйв. Їде ця машина класно. І зараз я вам постараюся передати свої емоції. Поїхали! Друзі, перше, що дивує, коли ти сюди сідаєш, відчувається, що лобове скло дуже маленьке, як для цього розміру автомобіля. Потім до цього звикаєш, я вже цього не відчуваю. Але загалом дуже цікава історія, передня панель дуже висока, через це лобове і маленьке, тому що його нижня кромка дуже високо, і в цьому автомобілі можна сісти так, як в машинах 60-х років. Якщо я опущу сидіння максимально низько, то кромка панелі буде на рівні мого носу, тільки уявіть собі. Це прямо таке виняткове досягнення, тому що зараз мало який автомобіль це пропонує, і мені це подобається. Дуже класний огляд, дуже великі дзеркала. Дуже класний огляд навіть ось це дзеркало заднього виду, хоча я в нього ніколи майже не дивлюся. Посадка насправді класна, ергономіка хороша, кермо ідеальне по формі, ідеальне за розміром, ідеальне навіть за своєю структурою, воно таке трошки м'якеньке, дуже приємне. І от тепер про динаміку. Динаміка тут найцікавіший момент, тому що вона не типова для більшості електромобілей через те, що тут два мотори, які потенціально можуть бути дуже потужними. Вони можуть бути 408 і більше кінських сил, і вони задушені електронно. І задушені вони специфічно, вони задушені в верхньому діапазоні оборотів та потужності. Спочатку, от перші там 50-70 кілометрів, автомобіль дуже динамічний насправді. Автомобіль класно розганяється, у автомобіля класний підхват, відчуття такого багатолітрового мотору на низах. А от потім, після 100 кілометрів, автомобіль відверто скисає. Коли ми їздили на XPC 400, той автомобіль після 100 кілометрів, він тільки оживав. Він насправді проявляв весь характер, і від 100 до 200 він розганявся, ну, мало не так само, як від 0 до 100. Ну, звичайно, ні, але дуже швидко. Ось ця машина
до 120. От з 90 він набирає граючись, а далі вже починається дуже-дуже повільний набір. Я думаю, що в її SUV 500 цієї проблеми нема. Зараз ми, до речі, в режимі One Pedal Drive. Я ні на що не натискаю, вона стоїть, я трошечки натискаю, вона їде. Класний зручний режим, дуже делікатне, інтелігентне ось це прибирання з гальмів, не так, як нещодавно було в чомусь там ми знімали. Тут все інтелігентно, приємно, класно зроблено. І окремо я хочу сказати про витрату цього автомобіля. У нас є окрема кнопка для цього всього, і от зараз у нас витрата на рівні 38,1, щось я не зрозумів, чого так багато. Не знаю, чого так багато, можливо, тому що ми стояли з кондиціонером, але я от їздив пару днів і витрата була на рівні 30-31, я їздив швидко, коли я взяв цей автомобіль, взагалі було там на рівні 23. Загалом кажучи, в нього непогана економічність, в ньому дійсно можна вкластися там в 25, якщо їздити по місту в нормальному режимі. Ну, смішно, що я вам це не можу зараз показати, тому що зараз чомусь у нас дуже велика витрата, ще вчора вона такою прямо не була. І точно це менша витрата, ніж в EQC 400, ну, але, правда, там і потужність набагато більша. Загалом, ось така у нас динаміка, вона, не дивлячись на 6,8 секунд від 0 до 100, що досить повільна, вона дозволяє, в принципі, робити те, що треба в місті до 100 км, будь-які обгони. Дуже тихо в автомобілі, але іноді поскрипує пластик. Це парадокс, в Мерседесі поскрипує пластик, але більше я тут нічого не чую. До речі, тут є динамік, який імітує звук мотору, і він знаходиться дійсно десь ззаду, приблизно між задніми колесами, через то у вас відчуття, що це дійсно звук вихлопу. І мені це дуже-дуже подобається в цьому автомобілі. Я так і не знайшов, чи його можна вимкнути, але я б його і не вимикав. Підвізку я би характеризував як адекватно, хоча спочатку мені так не здалося. Спочатку я взяв цей автомобіль, був тиск 2,5-2,6, вона була дуже погано проходила лежачі поліцейські і великі вибоїни. На малих вона завжди проходила класно і з високим тиском. І зараз я спустив до 2,2-2,3, і мені абсолютно все подобається, вона і класно керується. І в неї класна прозора керованість, я майже кожне колесо відчуваю, і вона непогано проїжджає оце все, і я отримую задоволення. Але в цілому вона така трошки склонна до, знаєте, їхати як яхта, трошечки розкачується, якщо додаєш газу, нос сильно задирає, так що це така типово круїзна підвізка. Зараз на рахунок 3 ми розженемося від 0 до 100, у нас спорт режим, є окрема кнопка для цього всього, до речі, 1, 2, 3. Чуєте звук, да? От до 70, да? І зараз вже, ну, вона скисає. От 130. Далі все. Далі це вже там по 2-3 кілометри вона набирає. Дуже тверда педаль гальмів, мені не подобається. Вона дуже тверда, так якби не допідсилена, треба на неї тиснути з усієї сили. І, до речі, майже те саме було в Mercedes-Benz EQC, хоча там вона одразу хватала, а потім упиралася в поличку. Є трошечки такі моменти, які я би змінив, але кайф їздити на цьому автомобілі, сидіти, все так, ну просто він тебе підносить над рівнем навколишніх автомобілів, над рівнем навколишньої середи. Це моє особисте відчуття. Ну що ж я можу сказати? Як ви бачите, в автомобіля купа проблем. Я дійсно досліджував форуми, я дійсно стикнувся з деякими з них на конкретно цьому автомобілі, який ми викупили для нашого клієнта, який в ідеальному стані. І тим не менш машина класна, вона дуже практична, вона фантастично красива всередині, вона добре їде, вона досить динамічна, в неї непоганий запас ходу і в неї хороша ціна в порівнянні з європейською, наприклад, машиною, майже в 2 рази дешевше. І скільки б цих проблем не було, вони все-таки не так сильно перешкоджають експлуатації, а от задоволення від експлуатації перевищує всі ті проблеми, які я навіть отримав за ці 2 дні. Мені в ній приємно знаходитися, і коли я в неї сідаю, це просто свято. Друзі, якщо вам потрібен такий автомобіль, всі версії у нас на сайті. Ми можемо привезти або новий автомобіль зі знижкою приблизно $15 000 від салонної ціни, або уживаний автомобіль в ідеальному стані, і там знижка буде ще на рівні $70 000, ну принаймні на сьогодні, це травень 2024 року в порівнянні до салонної ціни зі знижкою. Машина, хто б що не казав, крута, беріть і насолоджуйтеся.